Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню правил дорожнього руху України. Тема даного відеоуроку – дорожня розмітка. Відповідно до пункту 8.5 правил дорожнього руху України, дорожня розмітка поділяється на горизонтальну та вертикальну і використовується окремо або разом з дорожніми знаками, вимоги яких вона підкреслює або уточнює. Лінії горизонтальної розмітки мають білий колір. Синій колір має лінія 1.33, жовтий колір мають лінії 1.4, 1.10, 1.17, 1.23, 1.25, а також лінії тимчасової розмітки. Червоно-білий колір мають лінії 1.14.2, 1.14.3, 1.15. Розмітка 1.29, 1.30, 1.31 та 1.32 дублює зображення знаків. Розмітка 1.1, вузька суцільна лінія, поділяє транспортні потоки. Розмітка 1.2, широка суцільна лінія, позначає край проїзної частини, крайова розмітка, автомобільних доріг та вулиць, межі смуги для руху маршрутних транспортних засобів або велосипедної смуги. У місцях, де на смугу маршрутних транспортних засобів дозволено заїзд іншим транспортним засобам, ця лінія може бути переривчастою. Розмітка 1.3 поділяє транспортні потоки протилежних напрямків на дорогах, які мають 4 і більше смуг руху або на ділянках доріг з 3 смугами. Розмітка 1.4 жовтого кольору позначає місця, де заборонено зупинку транспортних засобів з тієї сторони, де вона нанесена. Застосовується самостійно або в поєднанні із знаком 3.34 і наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. Розмітка 1.5 розділяє транспортні потоки протилежних напрямків на дорогах, які мають 2 смуги руху в обох напрямках і де дозволено виїжджати на смугу зустрічного руху. Позначає межі смуг руху за наявності 2 і більше смуг, призначених для руху в одному напрямку. Розділяє смуги протилежних напрямків на велосипедних доріжках з двостороннім рухом. Розмітка 1.6 – лінія наближення, переривчаста лінія, в якій довжина штрихів утричі перевищує проміжки між ними, попереджає про наближення до розмітки 1.1, 1.11 або 1.24. Розмітку 1.6 може бути нанесено у поєднанні з розміткою 1.19. Розмітка 1.7 – напрямна розмітка, переривчаста лінія, позначає напрямок смуг руху в межах перехрестя в разі необхідності вказати траєкторію руху транспорту, позначає розриви в суцільній розмітці 1.1, 1.3 для можливості здійснення повороту чи розвороту, а також позначає межі відведених майданчиків для паркування на безоплатній основі вздовж проїзної частини. Розмітка 1.8, широка переривчаста лінія, позначає межу між основною смугою руху і смугами гальмування чи розгону, на перехрестях, перехрещеннях доріг на різних рівнях, у зоні автобусних зупинок тощо, межу між основною смугою руху і виділеною смугою для лівого повороту чи розвороту та межі велосипедної смуги. Розмітка 1.9 позначає межі смуг руху, на яких здійснюється реверсивне регулювання. Поділяє транспортні потоки протилежних напрямків, при вимкнених реверсивних світлофорах, на дорогах, де здійснюється реверсивне регулювання. Розмітка 1.10.1 позначає ділянки доріг, де заборонено стоянку транспортних засобів, з тієї сторони, де її нанесено. Застосовується самостійно або разом із знаком 3.35 і наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. Розмітка 1.10.2 позначає місце на смузі, смугах, руху перед перехрестям навпроти в'їзду-виїзду до прилеглої території, на яке заборонено в'їзд, якщо попереду зупинилися інші транспортні засоби. Позначає місце, резервний майданчик, для тимчасової зупинки транспорту екстрених служб, швидкої медичної допомоги, поліції та інших,
і де заборонено стоянку інших транспортних засобів вздовж доріг, вулиць та на майданчиках для паркування. Розмітка 1.10.3, коробчаста розмітка жовтого кольору, наноситься на проїзну частину в зоні перехрестя для попередження про заборону в'їзду на перехрестя в разі виникнення затору. Розмітка 1.11, поділяє транспортні потоки протилежних або попутних напрямків на ділянках доріг, де перестроювання дозволено лише з однієї смуги. Позначає місця, призначені для розвороту, в'їзду і виїзду з майданчиків для стоянки тощо, де рух дозволено лише в один бік. Розмітка 1.12, стоп-лінія, позначає місце, де водій повинен зупинитися за наявності знака 2.2 або при сигналі світлофора чи регулювальника, що забороняє рух. Розмітка 1.13, позначає місце, де водій, велосипедист, повинен у разі потреби зупинитися і дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по перехрещуваній дорозі. Розмітка 1.14.1, 1.14.2, 1.14.3, зебра, у тому числі червоно-білого кольору, позначають нерегульований і регульований пішохідний перехід на проїзній частині дороги чи на велосипедній доріжці, зокрема 1.14.2, пішохідний перехід з підвищеною вірогідністю виникнення дорожньо-транспортних пригод, 1.14.3, місце переходу осіб з порушенням зору. Розмітка 1.15, велосипедний переїзд, позначає місце, де велосипедна доріжка чи доріжка для вершників перетинає проїзну частину, в'їзд чи виїзд з прилеглої території, а також де велосипедна доріжка та доріжка для вершників перетинаються між собою. Розмітка 1.16.1, 1.16.2 і 1.16.3, позначає напрямні острівці в місцях поділу, розгалуження або злиття транспортних потоків. Зокрема, 1.16.1 розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. 1.16.2 розділяє транспортні потоки одного напрямку. 1.16.3 злиття транспортних потоків одного напрямку. Розмітка 1.16.4 позначає острівці безпеки, що перебувають на одному рівні з проїзною частиною і не обрамлені рефюджами чи огородженням. Розмітка 1.17.1 жовтого кольору позначає зупинки маршрутних транспортних засобів. Розмітка 1.17.2 жовтого кольору позначає ділянку проїзної частини в межах зупинки трамвая, позначеної дорожніми знаками 5.46.1 і 5.46.2, за умови розташування трамвайних колій посередині проїзної частини. Розмітка 1.17.3 позначає зони для стоянки таксі. Розмітка 1.18 показує дозволені напрямки руху по смугах на перехресті, транспортній розв'язці в різних рівнях, в місці влаштування віднесеного лівого повороту чи розвороту, застосовується самостійно або в поєднанні із знаками 5.16, 5.18. Розмітка із зображенням тупика наноситься для зазначення того, що поворот на найближчу проїзну частину заборонено. Розмітка, яка дозволяє поворот ліворуч з крайньої лівої смуги, дозволяє також розворот. Розмітка 1.19. позначає наближення до ділянок, де проїзна частина звужується на одну смугу руху в попутному напрямку або закінчення смуги розгону. Розмітка 1.19 може бути нанесена в поєднанні з розміткою 1.6 поза населеним пунктом, як додаткове попередження про необхідність закінчення маневру обгону. Розмітка 1.20 позначає наближення до поперечної розмітки 1.13. Розмітка 1.21, напис «Стоп», позначає наближення до поперечної розмітки 1.12. Розмітка 1.22, попереджає про наближення до місця,
де встановлено дорожні пагорби або влаштовано підвищений пішохідний перехід чи підвищене перехрестя для примусового зниження швидкості. Розмітка 1.23 позначає поверхню дорожнього пагорба, влаштованого для примусового зниження швидкості руху транспортних засобів. Розмітка 1.24 ломана крайова й осьова лінії попереджає про наближення до пішохідного переходу чи велосипедного переїзду з підвищеною небезпекою, обмежена їх видимість, підвищений рівень аварійності, наявність поблизу навчальних закладів, з метою концентрації уваги водія. Розмітка 1.25, широкі поперечні смуги жовтого кольору, попереджає про наближення до кільцевої розв'язки, превентивний захід для попередження водія про необхідність знизити швидкість. Розмітка 1.26, позначає на проїзній частині номер дороги, маршруту. Розмітка 1.27 позначає виділену смугу для руху маршрутних транспортних засобів. Розмітка 1.28.1 позначає виділену смугу для суміщеного руху маршрутних транспортних засобів та велосипедистів. Розмітка 1.28.2 позначає доріжку, призначену для суміщеного руху пішоходів та велосипедистів, застосовується із знаком 4.17. Розмітка 1.28.3 позначає проїзну частину вулиці доріг населених пунктів місцевого значення, де дозволено змішаний рух велосипедистів і транспортних засобів у попутному напрямку. Розмітка 1.29 позначає, дублює, на покритті проїзної частини зображення дорожнього знака 1.32. Розмітка 1.30 позначає, дублює, на покритті проїзної частини зображення дорожнього знака 1.39. Розмітка 1.31 позначає, дублює, на покритті проїзної частини зображення дорожнього знака 3.29. Розмітка 1.32 позначає, дублює, на покритті проїзної частини зображення дорожнього знака 5.43 для позначення відведених майданчиків для паркування транспортних засобів. Розмітка 1.33 позначає відведені майданчики для паркування транспортних засобів, розміщені вздовж проїзної частини вулиці, дороги за обумовлених умов, оплата за стоянку, обмежена тривалість стоянки, тільки для використання певною категорією користувачів. Розмітка 1.34 позначає межі окремих місць для паркування транспортних засобів. Розмітка 1.35 позначає місце для паркування індивідуального транспорту осіб з інвалідністю та транспортних засобів, які перевозять осіб з інвалідністю. Розмітка 1.36 позначає доріжку для велосипедистів за межами проїзної частини та виділену на проїзній частині велосипедну смугу, яка відокремлена від проїзної частини широкою суцільною розміткою. Розмітка 1.37 позначає дозволені напрямки руху на велосипедній доріжці, велосипедній смузі. Розмітка 1.38 позначає місце для заправки електромобілів. Розмітка 1.39.1 та 1.39.2 позначає наближення до ділянок доріг, вулиць, на які є вихід з території шкіл, що прилягають безпосередньо до цієї дороги, вулиці. Нагадуємо, що лінії 1.1 і 1.3 перетинати забороняється, як виняток, за умови забезпечення безпеки дорожнього руху, дозволяється перетинати лінію 1.1 для об'їзду нерухомої перешкоди, розміри якої не дають змоги здійснити її безпечний об'їзд, не перетинаючи цю лінію, а також обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються із швидкістю менше 30 км на годину. Лінію 1.2, якою позначено край проїзної частини,
Перетинати дозволяється, якщо це не заборонено встановленими дорожніми знаками. Лінію 1-2 дозволяється перетинати в разі вимушеної зупинки, якщо цією лінією позначено край проїзної частини, суміжний з узбіччям. Лінії 1-5, 1-6, 1-7 та 1-8, переривчасті лінії розмітки, перетинати дозволяється з будь-якого боку. На ділянці дороги між реверсивними світлофорами лінії 1-9 дозволяється перетинати, якщо вона розташована праворуч від водія. При ввімкнених сигналах зеленого кольору у реверсивних світлофорах лінії 1-9 дозволяється перетинати з будь-якого боку, якщо вона поділяє смуги, по яких рух дозволено в одному напрямку. У разі вимкнення реверсивних світлофорів водій повинен негайно перестроїтися праворуч за лінією розмітки 1-9. Лінія 1-9, що розміщена ліворуч, при вимкнених реверсивних світлофорах, перетинати забороняється. Лінія 1-11 дозволяється перетинати тільки з боку її переривчастої частини, а з боку суцільної – лише у разі завершення обгону чи об'їзду перешкоди. Смуги вертикальної розмітки мають чорно-білий, жовто-червоний та червоно-білий кольори. Вертикальна розмітка 2.1.1, 2.1.2, 2.1.3, 2.1.4, 2.1.5 та 2.1.6 позначає торцеві частини штучних споруд, мостів, шляхопроводів, тунелів, та інші вертикальні поверхні масивних перешкод, парапетів, опор освітлення тощо. Розмітка 2.1.4, 2.1.5 та 2.1.6 має жовто-червоний колір, використовується на ділянках концентрації дорожньо-транспортних пригод, аварійно-небезпечних ділянках. Вертикальна розмітка 2.2.1 і 2.2.2 позначає нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Розмітка 2.2.2, жовто-червоного кольору, використовується, коли видимість у напрямку руху обмежена або встановлені дорожні знаки, що обмежують рух транспортних засобів по висоті. Вертикальна розмітка 2.3.1, 2.3.2 і 2.3.3 позначає вертикальні поверхні щитів, які встановлюють під дорожніми знаками 4.7, 4.8 або 4.9, а також початкові або кінцеві елементи дорожніх огороджень та торцевої поверхні амортизаційних дорожніх пристроїв. Нижній край смуг розмітки позначає бік, з якого необхідно об'їжджати перешкоду. Вертикальна розмітка 2.4 позначає круглі сигнальні тумби, встановлені на розділювальній смузі, на прямному острівці або острівці безпеки із знаками 4.7, 4.8 або 4.9. Вертикальна розмітка 2.5 позначає напрямні стовпчики, встановлені на заокругленнях малого радіуса, крутих спусках, інших небезпечних ділянках або вздовж всієї протяжності доріг. Посередині розмітки розміщують світлоповертальний елемент. Вертикальна розмітка 2.6 позначає бордюр на небезпечній ділянці дороги, напрямного острівця, острівця безпеки, зупинки маршрутного транспорту, початкової ділянки розділювальної смуги, центрального острівця кільцевої розв'язки, крутих спусках тощо. Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.